Соціальні проїзні більше не діють. Про це в громадському транспорті інформують пасажирів-водії. На сайті міської ради тим часом повідомляється, що попри відміну соціальних проїзних, пільги зберігаються. Пенсіонери, інваліди, чорнобильці та діти з багатодітних родин відтак мають право на безкоштовний проїзд у Чернівцях на всіх тролейбусних маршрутах та по 13 автобусних напрямках. Ця пільга діє в разі пред'явлення пенсійного посвідчення незалежно від наявності соціального проїзного квитка і діє вона впродовж всього інтервалу руху транспорту. Автобуси мають позначення «пільговий».